Ці люди могли б ніколи не зустрітись, якби не проблема, яка їх об'єднала. Це мешканці окремої громади, які хочуть, аби їхній голос був почутий. Зазвичай вони списуються у соцмережах та домовляються про спільні дії. Відтак виходять на акції протесту та мітинги. Вони не в силах терпіти несправедливість, а головне – вимагають у влади реакції. Серед таких близько 30 доведених до відчаю жінок. Вони списалися у соцмережах та домовилися разом зібратися під Кабінетом міністрів з єдиною вимогою до урядовців – відкрити дитячі садки. Киянки пояснюють, через те, що дошкільні заклади вже більше 2 місяців закриті на карантин, вони змушені доглядати за малечою вдома і не виходити на роботу. Прийшли під Кабмін жінки не з порожніми руками. Із собою принесли власноруч зроблені плакати із написами. Батькам садочки, за що жити нашим дітям? Працюють садочки, працюють батьки, працює економіка. Дитина їсти хоче, треба вийти на роботу. Я маю право випрацювати. Чи вийти садочки, чи не вийти? Чи боюся я садочки? Якщо мені такого права не надається, то вийти на моїх прав. Деякі жінки взяли дітей із собою на мітинг, бо їм не було з ким їх залишити. Також на акцію вийшли і кілька чоловіків. І не дарма. Людей почув головний санітарний лікар. Особисто підійшов до них і спробував заспокоїти. Шановні батьки, як ви чули, вчора прем'єр виступаючи в ефірі заявив, що садочки будуть відкривати, дозволено буде відкривати з 25 травня за умови, якщо в області будуть досягнуті певні епідемічні критерії. Акція батьків під Кабміном не залишилася поза увагою журналістів, тож на прес-конференції президента вони спитали його і про роботу дитячих садочків. Від садочки сьогодні отримують всі вказівки від МОЗу, як повинна бути безпекова ситуація в дитсадочках з приводу COVID-19, як садочки повинні бути облаштовані засобами захисту. І з 25 числа, з понеділка, дитсадочки теж запрацюють. Звісно, можна припустити, що влада заздалегідь планувала виходити з карантину, і дитячі садочки і так би відкрили. Та все ж я переконаний, що акція батьків таки дала свій результат, і саме вона підштовхнула посадовців не затягувати із цим рішенням. Невеличкою перемогою можуть похизуватися і сотні небайдужих людей, які вирішили підтримати одеського активіста Сергія Стерненка, коли прочитали ось цей пост у Фейсбуці. Товариство, в понеділок на 9:00 Сергія Стерненка викликали в СБУ, щоб повідомити про підозру у вчиненні умисного вбивства та затримати. Ми всі знаємо, Сергій застосовував заходи необхідної самооборони під час 3-го поспіль на нього нападу. Ми виходимо не просто на підтримку Сергія, ми виходимо за право на самозахист. Наступного дня із самого ранку близько 500 небайдужих зібралися під будівлею Служби безпеки, хоч це було і непросто. Через відсутність громадського транспорту вони добиралися хто чим міг. На мітинг вийшли, бо вважають справу Стерненка особистою. Кажуть, якщо його посадять за умисне вбивство, то завтра поліція прийде за кожним, хто спробує захистити своє життя від нападників. Це не про Сергія вже в великій мірі, це про те, що кожна людина має право на самооборону. Ми впевнені, що проти Сергія спеціально фальсифікують справу за критику того ж Авакова, Венедіктова і так далі. Зрештою, прихід людей під стіни СБУ дав результати. Сергію Стерненку не вручили підозру, а визнали його потерпілим у справі. І тільки завдяки тому, що ми з вами не мовчимо на цю тему, завдяки тому, що ви сюди прийшли понеділок, під час карантину, коли сюди дуже складно дістатися, я впевнений, що саме завдяки цьому вони вирішили сьогодні не порушувати закон. Це завдяки вам! Відтак, захід закінчився на оптимістичній ноті. Але активісти пообіцяли стежити за ходом розслідування у справі і у разі необхідності знову вийти на мітинг. Але не завжди потрібно виходити на мітинг, тим більше в умовах карантину, аби вас почули. Тисячі українців вирішили достукатися до влади в інший спосіб – за допомогою петицій.
Одна з них – про ратифікацію Стамбульської конвенції. Авторка документу переконана, імплементація цієї міжнародної угоди в національне законодавство допоможе подолати домашнє насильство в Україні, а саме зобов'яже державу ввести кримінальну відповідальність за фізичне, сексуальне, моральне насильство, за примусовий шлюб чи примусовий аборт. Тож попросила усіх небайдужих поставити свій підпис під зверненням до Володимира Зеленського. Ми звертаємось до президента України з вимогою виконати міжнародні зобов'язання щодо захисту прав людини та вжити всіх можливих заходів для ратифікації Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Петиція на сайті президента вже набрала більше 26 тисяч голосів з необхідних 25 тисяч. Тож тепер Володимир Зеленський буде зобов'язаний її розглянути. Як бачимо, голос громади потужний, навіть незважаючи на карантин. Становлення громадянського суспільства важливе завжди, але не варто забувати, що ваші права закінчуються там, де починаються права інших.